Розглядається питання про звернення щодо скасування рішення НКРЕКП номер 2772 від 30.12.2020 року щодо унормування та зниження цін на електроенергію, природній газ, інші житлово-комунальні тарифів для населення. Доповідає Ігор Прокіпчин, депутат міської ради. Шановні депутати, присутні, шановний голово, дивіться. Справа в тому, що коли голові необхідно поставити заступників, так, він може зібрати одну позачергову сесію, другу, третю, четверту, так. А коли питання стоїть просто от в людських проблемах, так, то це питання може віднестись там на місяць вперед. Розумієте? От суть яка? Тобто, насправді мені дуже приємно, що ініціаторами таких звернень, так, є кілька депутатських фракцій та і інші депутати, які долучаються саме до людських проблем, а не особистих. Тобто, я дуже вас прошу, коли є людські питання, тобто долучайтесь все ж таки більше. Всі, ми ж тут прийшли для того, щоб вирішувати людські проблеми, а не особисті, не влаштовувати свої якісь особисті інтереси, посади і так далі. А тепер сам так звернення. Прошу послухати, ознайомитись і підтримати. З 1 січня 2021 року відбулось стрімке зростання цін на газ і комунальні послуги. Стрімке підвищення цін було спричинено, зокрема, різким зростанням біржових цін на газ та постанови НКРЕКП від 24.12.2019 року. Номер 3013 про встановлення тарифів для того оператора ДС України. Подорожчання газу призведе до зростання платежів за опалення та підвищення цін на товари і послуги, що є неприйнятним в умовах, коли громадянин знаходяться в режимі карантину у зв'язку з пандемією коронавірусу COVID-19. Вважаємо, що в період карантину влада повинна стати на захист своїх інтересів, на захист своїх громадян та їх інтересів. Долинська міська рада є органом місцевого самоврядування, на який покладений обов'язок представляти, захищати інтереси населення своєї громади. А тому даний орган не може залишитися осторонь таких важливих процесів. Депутатська фракція «Слуга народу» в Долинській міській раді реагуючи на вищевказані події соціального напругу, яка стала наслідком підвищення цін на комунальні послуги, розробили і підготували відповідне звернення від Долинської міської ради до президента України, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України та Івано-Франківської обласної державної адміністрації. В цьому зверненні по кожному з цих державних органів запропоновано вчинити конкретні дієві кроки з метою врегулювання ситуації, пов'язаної з цінами на комунальні послуги, з метою захисту наших громадян. Президент України ініціювати на державному рівні невідкладні антикризові рішення спрямовані на зниження цін для населення та енергоресурси і житлово-комунальні послуги. Ініціювати вироблення механізму функціонування ринку енергоносіїв, ініціювати вироблення механізму функціонування ринку енергоносіїв на комунальних послуг, які передбачати адекватне державне регулювання, усунення монопольних зловживань і врахування реальних можливостей громадян сплачувати за комунальні послуги. Скоординувати дії державних органів з метою якнайшвидшого втілення таких рішень в життя. Кабінету міністрів України відповідно до ініціатив президента України запровадити в Україні мораторій на підвищення цін на газ в період дії карантинних обмежень та до завершення цього опалювального сезону, як необхідний захід на час подолання кризи викликаної коронавірусної інфекції. Розробити механізм обмеження націнки постачальників газу на транспортування, прив'язавши її до цін транспортування НАК «Нафтогаз». Здійснити ретельну перевірку всіх газорозпостачальників, що на сьогоднішній день мають найвищі тарифи на розподіл газу з метою усунення зловживань монопольним становищем для неконтрольованого підвищення цін. За час дії тимчасового регулювання роботи чіткий адекватний механізм функціонування ринку газу в Україні, який включатиме можливість будь-яких зловживань постачальника монопольним становищем, яке призводить до підвищення цін для населення. Стимулювати конкуренцію між постачальниками газу, змушивши усі компанії публікувати річний тариф на газ, який дозволить споживачам олігархічних газбутів не залежати від щомісячних коливань цін на газ. Усунути всі наявні можливі перешкоди, щоб обрання споживачам постачальникам енергоресурсів. Поширити програму субсидій на громадян, які використовують електроенергію для опалювання своїх приміщень. Запровадити механізм стимулювання одержувачів житлових субсидій та пільговиків до зміни постачальників природного газу. Запровадити фіксовану граничну ціну на газ, що дає держава для цих категорій населення. Запровадити систему проведення незалежної перевірки величини тиску
або якісних показників природного газу, що подається оператором ГРМ до споживання. Верховну Раду України в найкоротші строки розробити та прийняти закон про впровадження єдиної державної системи моніторингу виробництва, постачання, транспортування, споживання та оплати за паливо-енергетичні ресурси і комунальні послуги. Івано-Франківську обласну державну адміністрацію посилити роз'яснювальну роботу серед населення про можливість змін постачальника газу, особливо для жителів сільської місцевості, і зазначенням пропонованих тарифів всіма постачальниками прав споживачів щодо переходу з обслуговування до іншого постачальника. Зобов'язати всіх постачальників газу надавати інформацію про вартість послуг транспортування газу для населення до ОДА для розміщення на сайтах своїх адміністрацій. З повагою, голова депутатської фракції «Слуга народу» Ігор Прокіпчен. Дякую за увагу. Дякуємо Ігорю Ярославовичу. Шановні колеги депутати, пропозиції, запитання, обговорення і пропозиції. Запитань нема, обговорень вже обговорили, пропозиції. Будь ласка, Валерій. Я підтримую Ігора, що насправді треба швидше, напевно, звернутися. Але я так, оскільки це пропрезидентська фракція, я думаю, що вони вже направили депутата Верховної Ради. Безпосередньо я вважаю, що тут треба народного депутата, закріпленого за нашим округом, казати. Ну це логічно, що у нас є і ми повинні звертатися. Важливо, я питання. Розумієте, усі депутати усіх рівних рад, а це вже давно зробили. Усе це давно вже зроблено. Ми проти того, що ви казали народному депутату, що пропозиція шапці дописати адресата народного депутата України від нашого округу Олександра Дмитрусевича. Я думаю, не буде зауважено. Ще пропозиція Зиновій Іванович. Пропозиція в червні місяці, то що депутат попередньо звикнув. Ми розглядали питання, і ви там були навіть в селі Монатуря. Стояло питання, що підвищення цін і обмеження кількості електроенергії. Ми писали всі інстанції, і НКРЕКП, і Генеральну прокуратуру, і депутатів Верховної Ради. І відповідь прийшла одна. Законно все зроблено. Тому що тільки тоді, моя думка така, що тільки люди, хоча це не зручно ці розплані, але собі повинні відстояти себе, свої права, і тоді буде ще життя. Дякуємо, Зиновій Іванович. Можемо переходити до голосування. Шановні колеги, ставиться на голосування проєкт рішення про звернення щодо скасування рішення НКРЕКП номер 2772 від 30.12.2020 року щодо унормування та зниження цін на електроенергію, природний газ, інших житлово-комунальних тарифів для населення. Хто за, прошу проголосувати. За 26 рішення прийнято.